Привіт ще раз. І це ще одне футбольне відео з цього матчу, який цей футбольний матч закінчився з рахунком 4-0. Андрій Ярмоленко відкриває рахунок цього матчу. Потім Владислав Кабаєв робить рахунок 2-0 цього матчу. І ще один гол забиває Владислав Ванат у цьому матчі. І єдиний гол, останній гол був забив Віталій Бояльський. І підсумку матч закінчився з рахунком 4-0.